У більшій Золотецькій обласній лікарні відкрили центр реабілітації бійців, які брали участь в антитерористичній операції. Там є необхідні умови для лікування та оздоровлення солдатів. Вони проходитимуть реабілітацію безкоштовно. Боєць Олександр Бородай раніше служив в Афганістані. Нещодавно він повернувся із зони антитерористичної операції. Наразі чоловік проходить реабілітацію у Більше-Золотецькій обласній лікарні. Це дуже чудова програма, яку запропонував чи ввели як президент України для реабілітації військовослужбовців, які проходять службу в АТО. У мене просто є досвід бойових дій в Афганістані. І тоді такого не було, як зараз, а зараз це дуже чудова програма, по якій люди можуть відпочити і реабілітуватися в своєму житті. У цій лікарні для бійців антитерористичної операції відкрили відділення на 50 ліжок. Уже 26 солдатів пройшло реабілітацію. Ми це відділення адаптували до тих умов, які ми маємо сьогодні. В нашій лікарні 76 процедур, і з тих, самі головні, це лікувальна фізкультура, механотерапія, є плавальний басейн. З усіма, з тим, що сьогодні доступно для пацієнтів, і сауни, процедури, і інфрачервона сауна, є водовідділення велике, де ми лікуємо і радоновими ваннами, бішофітними ваннами, морською сіллю, хвойними ваннами. Є витяжка і є розширений фізіотерапевтичний кабінет. На реабілітацію воїнів антитерористичної операції з обласного бюджету виділять кошти. Допомогу солдатам надаватимуть безкоштовно в реабілітаційних центрах. Згідно доручення президента Петра Олексійовича Порошенка, планується ввести цілий комплекс закладів, котрі передбачають лікування і підтримку, а також реабілітацію учасників антитерористичної операції. Саме тому з ініціативи Тернопільської обласної державної адміністрації, Тернопільської обласної ради, на найближче засідання сесії Тернопільської обласної ради буде включено в порядок денний зміни до бюджету, які передбачають 1 мільйон гривень на лікування і 1 мільйон на реабілітацію учасників антитерористичної операції. З цих 2 мільйонів гривень приблизно 400 тисяч гривень буде спрямовано безпосередньо на цей унікальний реабілітаційний центр, де будуть лікуватися хлопці, котрі брали участь в антитерористичній операції. Я сподіваюся, що це буде наш непосильний внесок громади Тернопілля у вирішення тих питань, котрі сьогодні є першочерговими, а саме реабілітація і захист учасників антитерористичної операції. Із Борщівського та Заліщицького районів в антитерористичній операції бере участь понад 300 солдатів. Окремі з них повернулися із зони бойових дій та потребують серйозного лікування. Я вірю в те, що колектив цієї лікарні, відкриття реабілітаційного центру, воно, звичайно, вразило мене своїми об'ємами, своїм таким теплим прийомом і приміщень, і обладнанням. От. І я вірю, що колектив цієї лікарні, лікарі, персонал медичний, вони з батьківською, материнською ласкою зустрінуть наших військовослужбовців, які потребують цього забезпечення. Реабілітаційні відділення відкриють також на базі інших лікувальних закладів краю.